Наталя і Сніжана – рідні сестри. Старша – Наталя – жила із сім'єю у Бучі, молодша – Сніжана – в Гостомелі. Чоловіків обох викрали російські військові під час окупації, а сина Сніжани – вбили. Наш будинок знаходиться неподалік Гостомельського аеропорту. І коли налетіли гелікоптери та літаки, то ми вирішили трішки здвинутися з місця подій, щоб не бути в самому епіцентрі цих подій. І приїхали в Бучу до сестри. Це була мама моя, чоловік, донька і син. Чоловік мій, коли ми вже були тут, намагався все ж таки не сидіти спокійно, в плані допомагати людям. На момент, коли він зник, він їхав в Гостомель, віз воду людям, які там залишилися з самих перших днів без води. 24 лютого у мене у сина день народження. Ми його розбудили тим, що вставай, почалася війна. Ми, як і всі, напевно, день, два, п'ять, сім, десять чекали, що ось-ось воно вже все закінчиться. Коли ви зрозуміли, що там день, два, десять, як ви кажете, що нічого не закінчиться. Був якийсь такий момент? Напевно, тоді, коли 7 березня зник Сергій, перший Сніжаний чоловік. І коли масово люди почали все ж таки бігти звідси. І ці взриви, вони ставали все ближче і ближче. Коли влучило в сусідній будинок, він почав горіти. Тоді Сніжана з донькою та неповнолітніми дітьми Наталі змогла евакуюватися на захід України. Натомість її старший син, 20-річний Владислав, їхати відмовився. І 14 березня повернувся додому в Гостомель. Відтоді з ним зв'язку не було, а тим часом родинний будинок у Бучі опинився під окупацією. Вони пару раз по паркану вдарили і потім від'їхали. Ваш чоловік, він не фаховий військовий. Він взагалі не служив. 18 числа, 18.03, вони приїхали до нас сюди. Казали, що їм хтось там сказав, що по такій-то вулиці живе такий-то, і він наводить на нас вогонь. Вони попросили його показати руки. Вашого чоловіка? Так. А у нього вони чорні, тому що він механік. З дизелем працював 20 років, і вони в нього відмивалися. Майже ніколи не відмивалася. Тому вони зробили висновки, що він співпрацює з військовими. Нас спочатку вивели на вулицю, поставили лицем до паркану. Ми підняли руки, вони нас під автоматами обшукали. Чоловіка відвели в іншу сторону. Вони виносили, і цей командир пакував техніку. Комп'ютер. Потім сказали, що я можу бути вільна. І коли я вже повернулася сюди, то тут вже вони все перерили, і чоловіка не було. Ми сподівалися, що все ж таки його, можливо, потримають, через деякий час відпустять, але так не сталося. З 18 березня від нього жодних звісток немає? Ні. Ні. Цивільні бучанці, яких загарбники невдовзі відпустили, розповіли Наталі, декого із полонених насильно вивозять на територію Росії. Тож вона одразу після деокупації Бучі на початку квітня почала розшукувати чоловіка. Звернення до чиновників та правоохоронців результату не мали. І лише 21 липня Червоний Хрест підтвердив – чоловік Наталі живий, перебуває у СІЗО Брянська. Вони мені відповіли, що вони не приймають ні російську, ні українську сторону. Вони не можуть піти в це СІЗО. Вони мають чекати, коли Росія сама їх повідомить. Чесно кажучи, я зверталася і до правозахисної організації московської. Це не працює. Натомість Сніжана після повернення із евакуації взялася розшукувати сина. Адже до останнього сусіди казали, ніби він ховається в підвалі свого будинку в Гостомелі. Коли вже пройшла окупація, відкрили такий канал «Загиблі Бучанського району». Це було 25 квітня.
Я заходила постійно на цей канал, тому що хотіла впевнитися в тому, що моїх рідних там немає. І саме перше фото, яке я побачила, це я побачила фото свого сина. Його розстріляли, було щонайменше 6 кульових поранень. На тілі, на фото я бачила, були сліди від знущань. Я знаю, що коли прийшли військові Російської Федерації до нашого будинку, вони зробили обшук і забрали мого сина. Нині сина вона вже опізнала і поховала. І каже, живе надією на порятунок чоловіків, свого і сестри. Мій чоловік Любич Сергій, чоловік моєї сестри Гур'янов Євген, знаходяться в полоні в Російській Федерації під Брянськом. Зв'язку у нас з ними немає. І що з ними там, як з ними поводяться, що з ними там відбувається, ми теж цього не знаємо. Я би сказала, що і чоловіком, і, напевно, і зятю, вони те саме, що ми їх всіх любимо і ми їх чекаємо. Я знаю, що багатьом полоненим говорять, що України вже немає, родичів, можливо, також. Але щоб вони знали, що ніхто від них не відмовляється,